Вітаю на каналі ТВ5. Тема дня. Сьогодні говоримо про сучасну українську мову. І в нас в студії поетеса Ірина Сажинська. Пані Ірино, вітаємо вас. Перше питання таке. На вашу думку, в якому стані українська мова зараз? Знаєте, мені би хотілося сказати, що на сьогоднішній момент українська стала трендом. І насправді дуже добре говорити зараз про трендовість мови, тому що таким чином ми залучаємо якомога більше людей до вивчення української. І мені подобається, що в Україні на сьогоднішній момент існує дуже багато видавництв, які підтримують українського письменника таким чином, дозволяючи українському читачеві пізнати всю розмаїтість української, тому що вона насправді дуже багатогранна. І це важливо. Важливо, коли читач, який звик до російської, який звик спілкуватися російською, починає читати українські книжки, починає вивчати таким чином українську і пізнає неймовірно красивий світ мови. І насправді, я думаю, що на сьогоднішній момент українська мова перебуває на піку популярності, тому що звісно, не можна сказати одразу, що це прийшло дуже швидко, це розуміння. Це розуміння прийшло через велику трагедію, але я щаслива, що наразі воно взагалі є, що треба вчити українську, що спілкуватися українською – це круто, це модно, це красиво, що в Україні треба спілкуватися українською. Ну, дійсно, українська мова – це модний тренд, і це дуже добре, але чому ми цього не відчуваємо тут, у Запоріжжі? Я відчуваю, насправді, так? Тому що я спілкуюся українською досить таки давно, і для мене не переходити на російську, наприклад, стало звичним уже як 5 років. Тому я не спілкуюся російською взагалі. Навіть... До речі, для вас це принципово – спілкуватися виключно українською? Так, і мені це подобається. Мені подобається, коли я заохочую людей таким чином теж переходити на українську, навіть тільки тоді, коли вони розмовляють зі мною. А як ви це робите? Як ви заохочуєте людей? Я пишу книжки, але поза тим я їх ще і презентую, і таким чином розказую про українську літературу. Все, що, в принципі, я знаю, що люблю, і людям це подобається, і вони починають спілкуватися теж українською. Це, як, можливо, коли спілкуються зі мною, як вияв поваги так, свого роду. Тому що я говорю про таких письменників, про яких більшість людей у Запоріжжі навіть не чули. І тому із цікавості, із іноді навіть такого наукового інтересу люди починають говорити українською, щоб дізнатися якомога більше для себе. Це приємно чути, але доволі часто причиною неговоріння українського є страх зробити помилку. Як його подолати? Насправді, всі ми живі люди і всі помиляються, і це нормально. І треба не сприймати свої помилки як щось жахливе. Це нормально, я теж помиляюся, коли спілкуюсь українською. І в мене теж іноді може проскакувати і суржик, і якісь діалектизми. Але це не страшно, абсолютно. До речі, суржик – це нормально взагалі? Взагалі він спотворює мову, але для літератора, для людини, яка пише, суржик або діалектизми можуть виступати свого роду підтримкою, тому що коли ти
намагаєшся створити колоритного персонажа, це досить таки важливо, тому що якщо всі будуть спілкуватися сухо і за канонами української мови, нікому не буде цікавий такий персонаж. Завжди цікавий є той, хто чимось може зачепити. І якщо ми будемо писати про людину, яка в житті говорить суржиком, і будемо писати її діалоги із кимось мовою правильною, літературною, чистою, красивою, то тоді це може не зацікавити читача через те, що це буде штучно. Це буде штучний персонаж. Тому для мене суржик не є чимось геть жахливим, бо я його використовую для того, щоб виписати своїх героїв. Не всіх, звісно, але там, де це необхідно, це створює певний колорит. Все ж таки, як подолати ось цю сором'язливість? Ну, російськомовне місто, поки що Запоріжжя, і ось о російському мовній компанії, як подолати ось, ну, як не соромитися говорити українською? Ви знаєте, ніколи не соромилася говорити українською. Почала просто і все, перестала переходити на російську. І, звісно, що були люди, які казали, Боже, та тобі не личить говорити українською? Перестань, що це таке? Припини. Це ж Запоріжжя, тебе тут ніхто не зрозуміє, казали мені. Але я вперто говорила українською, і навіть у нас були викладачі в університеті, які проводили лекції російською. І я всі конспекти просто автоматично перекладала і писала зразу українською те, що вони надиктовували. Які поради можна дати людям? Я думаю, що треба... Яких є бажання, так. Але ось є... Якісь страхи, треба якомога більше читати українською. Коли вже відчуєте, що у вас є необхідний запас знань для того, щоб жваво підтримувати розмову українською, тоді вам буде набагато легше. І ніколи не можна боятися власних помилок, знову ж таки. Тому що навіть якщо ви багато читатимете українською, але боятиметеся говорити нею, то це не дасть жодного результату. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому читати і говорити. Спочатку можна говорити просто вдома, переходити на українську, тому що домашні, я не думаю, що будуть казати щось погане чи якось ганьбити. А потім переходити, говорити вже на вулиці із знайомими людьми, із незнайомими. І на сьогоднішній момент я бачу, що в Запоріжжі це сприймається досить таки класно. Коли заходиш до якогось магазину і починаєш вітатися українською, щось розпитувати українською, то реакція нормальна. То реакція нормальна, і всі це сприймають як належне. Якщо ще там в 13-14 році це було щось зовсім незвичне, то зараз це нормальна ситуація, яка сприймається як так і має бути, тому що це Україна. І, власне, коли мені говорять, іноді таке стається, що кажуть, що Боже, ви говорите українською, Запоріжжя, як так? Я кажу, так, Запоріжжя – це Україна, і це нормально, це правильно, так і має бути. І тоді людина погоджується і починає теж переходити. Я думаю, що це класно. Пані Ірино, я бачу, що ви завітали до нас зі своїми книжками. Якщо можна, в нас брак часу, дуже стисло. Чи важко зараз друкуватися в Україні? Насправді, треба просто мати, знову ж таки, бажання. Якщо є готовий рукопис, якщо він вичитаний, відредагований, автор має бути непоганим редактором, не скажу, що прекрасним чи відмінним, але має бути просто непоганим редактором для того, щоб рукопис подавати до видавництва, і тоді є можливість бути надрукованим, тому що якщо рукопис буде не вичитаний, якщо книжка буде не впорядкована, не укладена так, як хочеться автору, то видавництво, на жаль, нічого не зможе зробити. Тобто це, знову ж таки, 10% таланту, 90%
праці, причому в поті чола. Тому всім, хто хоче опублікуватися, хто хоче мати книжку, треба якомога більше знову ж таки працювати. Наостанок таке питання: коли вся Україна буде розмовляти українською? У якому році? Як ви вважаєте? Мені здається, що дуже-дуже скоро. Я думаю, що найближчі роки, можливо, це буде навіть 20-й рік, тому що я дуже великі надії маю на наступний рік, і мені дуже хочеться, щоб українські видавці якомога більше друкували якісної української літератури, і люди могли читати і говорити саме українською. Мені хочеться, щоб це відбулося наступного року, як таке новорічне диво, і всі почали розмовляти саме українською мовою. Хай так буде. Дякуємо вам. Дякую. Отже, про сучасну українську мову говорили з нашою гостею, поетесою Іриною Сажинською.